Так радію, коли до мене онука переїхала. А її наче підмінили. Стало пенсію силою забирати. Грозилося вбити. Я вже не знав, як захиститися. Звертався до поліції, її оштрафували, але нічого не змінилося. Ну як далі з нею в одній хаті? Пішов до бюро правової допомоги. І адвокат допоміг через суд виселити її зовсім. І знову жити захотілося. Система безоплатної правової допомоги. Поруч, щоб допомогти. Звертайся за консультацією. 0800 213 103.